ефірі програма «Відзеркалення». Я Філіп Декань, як завжди, щиро радий вітати вас всіх. На свято у Харкові сталася надзвичайна ситуація, яка відома вже всім, я думаю, обвалився Новобаварський міст. Дякувати Богові, щасливому випадку, можна і так казати, що не було людських жертв. Просто впав міст. Але зразу скажу, жахлива абсолютно ситуація, що досі там трішечки залишилося. Ціла частина уціліла, і по цій частині досі їздять люди. Я просто не розумію, як це і навіщо. Не треба цього робити, звичайно. Перепрошую, що трішечки на емоціях, але все ж таки, ну, не варто ризикувати ані своїм життям, ані чужим. Так от, напевне, було вже, ви бачили, чи могли бачити багато сюжетів по телебаченню про це міст, коментарями спеціалістів, але все ж таки сьогодні в програмі намагатимемося розібрати цю ситуацію, як взагалі таке сталося, і чи праві були автошляховики з «Укравтодору», які кажуть, що їх начебто не попереджали спеціалісти, які саме займаються безпекою мостів і доріг. У нас в студії представники Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, проректор Віктор Богомолов і завідувач кафедри мостів, конструкції та будівельної механіки Віталій Кожушко. Пане Вікторе, пане Віталію, радий вітати вас у студії. Отже, давайте почнемо не із звинувачення, яке пролунало вашу адресу, а просто із ситуації, яка сталася. Чому так сталося, що впав міст? Знаєте, коментуючи цю ситуацію, мені хотілося б трошки так, ну, стримано до цього підійти, в якому смислі. Зараз працює комісія. Комісія, до якої, ну, і наш представник увійшов у комісію. І ця комісія, ну, я так рахую, що на протязі тижня розбереться у причинах, дійсних причинах, бо кажуть дуже багато. Є такі свідчення, що це ж сталося... Про фуру кажуть насамперед. Про фуру, мабуть, кажуть, що там і дві фури було. Що там за фури були? Хоча це вже наслідки, я так розумію, все ж таки, так? Так, так, да. І дійсно, є фотографії, де плита упала, та плита, яка обвалилась, упала на землю, і на цій плиті дійсно є фотографії, що, ну, сліди дуже-дуже, ну, такого перевантаженого автомобіля є на цих плитах. Але це все повинна експертна комісія розібрати, і мені б дуже не хотілося б якісь висновки робити до того, як фахівці поставлять крапку у цьому питанні. За свого боку, ми хотіли б трошки, ну, інформація, вона, як правильно ви кажете, інформація з'явилася, що от не хтось когось не попереджував і таке інше. Начебто ви минулого року, ну, спеціалісти з вашого вишу проводили дослідження і зробили висновок, що місто в нормальному стані. В цьому смислі ми хотіли б трошки змінити ту інформаційну ситуацію. В травні 2018 року ми закінчили, у нас була госдоговірна робота з Службою автомобільних доріг між Харківським автомобільно-дорожнім і службою. Цю роботу нам заказала служба. Це був госдоговір, за який нам заплатили гроші нашому університету, і наші фахівці зробили обстеження цього мосту. Причому цей міст обстежувався вже в четвертий раз. Чотирижди. Перше обстеження було... 88-му. В 88-му. І потім десь там через 10 років. А самому мосту скільки років? 77-му. 42 роки. От цікаво, до речі, це нормальна ситуація, коли перше обслідування проводиться за 10 років, так? Через 10 років. Ну, це, розумієте, тут справа така.
Ми тут, ми, наші всі висновки і наші всі дослідження, вони носять рекомендаційний характер. Ми не є служба, яка ну, щось нав'язує, вирішує, приказує і таке інше. Якщо нам заказують таку роботу, ми її виконуємо. Ну, от нам заказали перший раз через 10 років, ми її виконали. А, тобто ви не самі, звичайно, приходите і кажете, а ну-ка, давайте ні, ми досліджуємо це місце. Права. Ми не маємо такого права. І мало того, все, що ми кажемо, все, що ми знаходимо, всі ці недоліки, всі ці дефекти, які ми знаходимо, вони носять на сьогодні, от носять рекомендаційний характер. Тобто, організація, яка нам заказала, вона, ми їй надаємо ці рекомендації, вони їх дивляться і самі вже вирішують, що їм робити, що їм не робити, як їм іти далі. Їхня справа дослухатися чи не дослухатися так, з якихось причин? Так, да. Ми приказати, наказати нікому не можемо. Угу. Ми в навчальний заклад. Так. Хто ж буде? Ну, у нас є фахівці, які в цьому дуже добре розбираються. І що було вашому висновку минулого року? Не, значить, по нашому висновку, в травні 2018 року ми ну, знайшли там дуже багато дефектів, які вже з часом вони виникають. Це, ну, це від цього нікуди не дінешся. Це є кожен міст, кожна споруда з часом свої якості, ухудшаються якості. Тому і тут також було дуже багато дефектів. Ми ну, десь на чотирьох сторінках ці дефекти. Самі основні дефекти, там їх було десь 6-7 дефектів, у яких ми і відзначили ось стан оцих ригелів. У ригелі є стояк Т-образний. Угу. От в землю він вкопаний, угу. І тут от Т-образний стояк, оце Т-образна структура називається ригель. Угу. І вже на цей ригель опираються плити. Угу. В даному випадку плита опиралась там, ще на ригель становився такий подвіжний опора. В виді паралелепіпеда такого. І вже на ньому ставився ця плита, угу. Яка рухнула. У 2018 року саме по цим ригелям у нас були зауваження. І ми їх сфотографували і включили у цей наш звіт. І ну, достатньо серйозні було, там вже було бетон, вже так осипався, оголилася вже і арматура. А це дуже-дуже погано, бо арматура починає ржавіти, це все приводить стончуватися, я так розумію. Так. Угу. І саме основне, що це приводить до зниження довговічності і несучої. Ми у зв'язку з цим у своєму звіті дали рекомендації по зниженню навантаження на міст. Дали рекомендації, як усунути ті дефекти. І саме основне, що ми рекомендували, що цей міст, ну, він вже, його треба капітально ремонтувати. Mm-hmm. От у травні 2018 року ми в своєму звіті це записали. І саме найголовніше, що ми записали, ми в цьому звіті, що стан, ну, настільки вже, ну, незадовільний, що якщо не усунути ці дефекти, які ми показали, угу. То ми не гарантуємо безпечну роботу цієї споруди. Це в нашому звіті записано. І такий звіт ми передали, але наші рекомендації, вони, ну, вибачте, рекомендаційний характер. У нас на сьогодні, ну, на жаль, у нас немає таких
свідчень, що всі наші рекомендації були виконані. Такого наскільки я вас правильно зрозумів, треба було, в принципі, ну негайно, не негайно, це також питання, але закрити на деякий час міст, так, заборонити таких рух. Таких рекомендацій ми не робили. Ні, я зрозумів, ви рекомендували ремонтувати, капітально ремонтувати. Ну, а що таке капітальний ремонт? Це значить перекрити цю ділянку, так, і відремонтувати міст, а потім знов відкрити рух. Ну, є різні способи, як провести капітальний ремонт, і будівники, мостобудівники знають все це. Перед тим, як робити такий ремонт, треба ще і проєкт зробити. Це, на жаль, ми не маємо такого права, але у нас в Харкові є мостостроїтельні, мостопроєктувальні організації, які все це добре роблять. Наш висновок був таким, що ми, якщо не будуть усунені ті дефекти, які ми обнаружили, то ми не гарантуємо безпечну експлуатацію. Ось, а це вже, ви розумієте, це вже служба автомобільних доріг. Вона вирішує, закривати їм, звичайно, чи не закривати. Звичайно. Ми їм не можемо тут приказати. От цікаво все. Я розумію, що це питання не конкретно до вас, а до них саме. І тому тут воно таке риторичне, можна сказати. Цікаво все ж таки, чому не дослухалися. Чи то не вистачало грошей, чи то через якісь інші причини. Ну, ви знаєте, от я думаю, що це, ну, така вже, знаєте, з грошима, на мій погляд, це основна причина, що грошей не вистачає у служби автомобільних доріг, тих, хто займається цим. Гроші держава дає, але не в повному обсязі, що потрібно. Це моя особиста думка. Може, і не туди ще їх направляють, плюс є ще одне питання корупції, але це дійсно, про що всі чують, це, але тут це так, ми звичайно, да, всі, але всі про це знають і чують. Хоча конкретно довести, де це є, а де цього нема, ну, тут і не є метою нашої програми, дійсно. А пане Вікторе, ви показували ось напроти на вашого співрозмовника, колеги, я так розумію, що ось це і є оцей звіт так? Який ви принесли, так? Угу. Він такий, я бачу, немаленький, в принципі. Такий же звіт і у службі експлуатації є, тому що це наш екземпляр, а їхній екземпляр у них знаходиться. От для того, щоб додати деяке слів, в основному Віктор Олександрович сказав, є, згідно з нормативним документом, 5 станів. 5 станів – це не працездатний. Угу. Ми в зв'язку з впливом дефектів на несучу здатність договір присвоїли 4-й стан. Це згідно з правилами норм. А 4-й здатний називається обмежено працездатний. Що це значить? І ми рекомендуємо виконати наступні заходи. Це написано в нормах. Провести обстеження за спеціальним графіком постійно. Друге – виконання капітального ремонту. То, що ми говорили, і ви підкреслювали. Обмеження руху пішоходів, тому що там тротуари в нульовому стані. Тобто їх неможливо зараз експлуатувати. І розробка спеціальних заходів для забезпечення безаварійної експлуатації мостів. Як служба це організує, не наша справа. Ми звертаємо, що отож і рух тих авантажних автомобілів, які можуть масу якусь більшу мати, чим ми дозволили. Це, значить, це ж і називається, що спеціальний заход для безпечення безаварійної служби. Тому що можна і тільки побудований ми зруйнувати, якщо по ньому пропускати ті навантаження, під які не можна не розраховувати, які він не може витримати. А потім пишемо, невиконання цих заходів не забезпечує безпеку руху. А також може привести до аварійних ситуацій. Ось у нас написано. Що і сталося, так. Да. Далі ми в висновках робимо то, що сказав Віктор Олександрович, що ми обмеження деяких автомобілів. І знову звертаємо увагу. Подивіться, на ремонт тригелів проміжних опор під Ферментьково, там, де воно й зруйнувалося. Тому що там був цілий ряд дефектів на них. От. І далі в п'ятому пункті пишемо. У разі невиконання рекомендацій з усунення дефектів та режиму пропуску
навантажень, mm-hmm. ХНАДУ, тобто наша організація, не гарантує безпечну роботу споруду в межках залишкового ресурсу. А за нормами ми визначаємо, скільки він з такими дефектами ще може, якщо їх не ліквідувати, працювати. І скільки оце називається залишковий ресурс. Ну, там ми... Який там ресурс був цікаво? От для тротуарів ми ноль дали. Тротуари там взагалі, страшному. Ага. А якщо в цілому оцінити, то там де-то рік-два виходить. Він повинен працювати. От рік прийшов. Ось цьогоріч. Ну, може, дійсно і вирішили, що рік ще протримається, а може і два. Якщо тому, ви дозволите, я ти звичайно, камінь декілька скажу, виступи тих представників служби, що прозвучало в них так, що кафедра, що ж, автодорожний інститут дозволив. Було таке. Ми дозволимо, тому що четверта клас говорить, обмежено працездатний, значить він може працювати, ну, з якимось обмеженням. І не так, і це, як раніше до цього. Да, і написано. Mm-hmm. І не додається, що написано, що це ці рекомендації. Вони будуть працювати, коли будуть ліквідовані дефекти. А нам невідомо, ліквідовані чи ні. Якщо комісія встановить, що згідно з цими дефектною відомістю на 400, вони не ліквідовані, тоді буде зрозуміла причина якась усугублена. Ми ж цього не знаємо, нема в нас зворотного зв'язку. Ось, ну, дуже дійсно хочеться почути вже причину, чому не ліквідували ці наслідки, про які ви... Так, ми не знаємо, ліквідували не чи ні, я не хочу, хоч я знаю, але не хочу говорити, тому що... Ну, ми не можемо, дійсно, тому да, що хай це... Комісія встановлює. Я розумію, що у нас, в принципі, виходить трішечки такий односторонній, можна сказати, ефір, але, в принципі... Ну, зауваження, заперечення, можна сказати, і виправдання навіть із боку «Укравтодору» всі, в принципі, чули. І вони це використовують, мости, шляхи і таке інше. А ви спеціалісти, які слідкуєте і надає дійсно рекомендації, перевіряєте. Ну, і тим паче, раз вони нам оплатили договірні роботи, значить все, що записано у цьому звіті, і він у них є, вони згодились. Так. Значить, знаєте, у мене така постановка з нашої точки. Я дуже хочу вас запитати. По-перше, а як, в принципі, у Харкові, ну, про область навіть не будемо казати, як багато у Харкові таких мостів, які вже, м'яко кажучи, підстаркувати? І друге питання, а як ретельно за ними слідкують? Кількість мостів. Будь ласка, якщо пане Віталію. Говорити про мости у Харківській області, десь приблизно 800. 800? У Харківській області. Вот загалом. Да. Якщо говорити про Харків, то десь 62 чи 63. Нехай я помилюсь на один місто. Угу. Ну, це мають на увазі всі мости, і пішоходні, так? Мав і пішоходні всі. От ми майже всі їх обстежували. Це, правда, не службою, а з міськими Голожа, от там служба у нас міська, нам виділяє гроші. Це місток на службі доріг, зовсім інша служба. Ну, ми обстежувалися. Ну, от в Харкові ми можемо звернути увагу на Соборовський мост, на Бурсацький місток. Це Бурсацький спуск. Так, трамвайні лінії убрали, трошки асфальту уклали, вважають, що вони провели якусь реконструкцію. А він же побудований давно, і треба там серйозні речі. Зараз Купеческий мост, він ремонтується. Ми його випробували, обстежили, випробували, і зараз він ремонтується. Тобто зараз ремонтується естакада через Московський проспект. Угу. А Сабуровський і Бурсацький спуск, на наш погляд, стані в такому поганому, що його треба теж виділяти кошти на їх. Хотілося б, до речі, щоб вас почули дійсно щодо Соборівського і Бурсацького мостів. Ні, ми це говоримо в ласях. Ну, знову ж, ми ж не говорили, до фінансів не маємо якоїсь звичайно. Справи, як розподіляються ці гроші. Ми бачимо, що ремонтуються мости, значить, якісь кошти все ж виділяються. Таки, а як розподіляють ці органи, ми ж не знаємо. Але просто ми звертаємо увагу і в своїх звітах теж пишемо про це все. А ви кажете, що за тиждень десь повинні остаточний вже результат оприлюднити, мабуть, ну, принаймні, ну, ми так? Ми сподіваємося на це. Сподіваємо. Ми сподіваємося на це, що перші результати групи експертної можна вже, ну, на наш погляд, можна було б вже і оприлюднити. Але, якщо ви дозволите, я хотів би трошки звичайно. Добавити ось по
ремонт. Справа в тому, що це не регіональна проблема. Ось там проблема Харкова або Харківської області. Це проблема, ну, наші фахівці, ми дуже багато мостів вже досліджували. Це проблема загалом українська. Як і взагалі держава. Українських шляхів, на жаль, звичайно. Так, да, воно все, і не тільки в Харківській області. І тут от ось цю проблему, і ми звертаємося і до наших СМІ, це треба піднімати на державному рівні. Що треба робити? От, на наш погляд, от зараз, от що саме перше треба, щоб воно якось зрушило. Бо якщо воно буде на цьому рівні, ну, в нас така підозра, що це не останній випадок. А сьогодні в Харкові, завтра там десь, не дай Бог, в другому місці. Перше, це недостатнє фінансування. На сьогодні, вже вчора, назріла проблема, ну, якоїсь державної програми. Державної програми ось по Україні фінансування оцих споруд. Угу. Чого не було, я так розумію, до цього да. моменту. Причому цільове фінансування, і саме на це, а для цього ми, ну, нам так здається, що треба було б зробити в межах держави це службу експлуатації мостів. Угу. Вона була колись, ну, перестройку, її закрили, цю службу, а вона була. І на наш погляд, стан такий, ну, не дуже добрий, що така служба вже нужна. Потрібна знову. Потрібна знову, і це треба виносити на рівень Кабміну, це не регіональна проблема. А фахівці цієї служби, я так розумію, займалися саме слідкуванням за станом мостів. Та вони через слідкування, певний час... ремонт, експлуатація, mm-hmm. експлуатація так. Сюди виходить. І що дуже, ще дуже важлива проблема, це проблема ось на сьогодні, транспорт, це не той транспорт, котрий був у 70-ті звичайно, роки, і, звичайно. А мости, ці мости проєктувалися на нагрузки ті, а зараз вже, ну, давайте вийдемо до міста, до нашого, так, чотирьохвісник. Це вже, ну, нормальна да, норма, чотирьохвісний. Та в ті роки це були, я не знаю, тільки за рубежом були такі автомобілі, у нас їх ще й не було. А зараз вони вже їздять. Нагрузка, ну, різко підвищилась. Тому треба робити що? Ну, крім того, нагрузка, ну, крім того, перегруз. Ось... По тим слідам, що ми бачили, ну, там явно ці автомобілі важили дуже і дуже. І не факт, що вони були в нормі, їх була. І це вже і СМІ це підіймали і підіймають це питання, що по нашим дорогам, ви подивіться, оце колієутворення. Це ж є. Жах. Просто хвилі отакі, да, це хвилі, всі знають там абсолютно. Там вже по 10, по 20 сантиметрів ця колія. Одна з найголовніших причин – це якраз і є рух вантажних автомобілів, перевантажених автомобілів. Тому, на наш погляд, треба повертатися до того питання, яке вже порушувалось неоднократно нашими СМІ, і я вдячний за це нашим СМІ. Ну, хоча б на поліцейських наших оцих пунктах робити оці вантажні пункти. Зважування цих. Щоб ми, багато, щоб, багато про це щоб говорити, ми могли це контролювати. Бо ці автомобілі їздять, вони наші дороги знищують. І одна з причин того, що произошло і на цьому мості, могло бути і те. Але ж ми не знаємо, ну, що у нас де, якщо не помиляюсь, на Пісочині є такий пункт. Якщо я не помиляюсь, але питання, ну, може, ви знаєте, може, місцем, два пункти, вони це замало, нічого так? не вирішують. Це по трасам, по основним трасам. І знов таки питання, як контролюється? Знов таки питання контролю. Є, да. А тут ще одне питання, виходячи з того, що ви казали, дійсно, ну, змінилися, час змінився.
треба взагалі логістику шляхів міняти. І логістику, і методи розрахунку треба дуже серйозно. І ми зараз працюємо з Укравтодором, працюємо над новими методиками розрахунку, вже з урахуванням того, що нові транспортні засоби, якщо 10 років тому це було, скажімо, там 10 тонн на вісь, зараз 12. Mm-hmm. А при гальмуванні додаєте ще 70% при гальмуванні. Маси, так. Слухайте, я сподіваюся, що хоча б нові шляхи, дороги та мости будують вже з урахуванням ось цих нових. Так, методики вже вони є. Розрахунки. Вони вже є. Но ви ж бачите, от ті мости, які відбудовані, їх ми повинні підсилювати. Їх треба підсилювати і треба розробляти ці методики. Вони ж розраховувалися в 70-ті, в 60-ті роки. Ви знаєте, давайте наостанок, що у нас буквально 3-4 хвилини залишається, поговоримо про те, коли цей мост може війти знов-таки в експлуатацію. Я чув знов-таки з сюжетів колег, що 3 місяці начебто дають на ремонт. Ну, вірно? Це, на наш погляд, це дуже таке оптимістичне, 3 місяці. Все, знову ж таки, шановні, все ж це теж буде залежати від фінансування. Якщо буде достойне фінансування, то служба автомобільних доріг зробить це, я впевнений. Ну, у нас, ви знаєте, пане Вікторе, у нас, здається, на жаль, поки що немає жодної сфери, де спеціалісти, представники сказали, у нас все нормально з грошима. Ну, поки що такого при немає. Добрих обставинах все, да. Я думаю, що наша служба автомобільних доріг... Хочу звернути увагу, ви розумієте, що це не процес такий, що ми сьогодні хочемо, а завтра буде. Звичайно. Треба обстежити, встановити причини, чому це з'явилось. Тепер треба підрахувати, тобто зробити проєктну документацію. Нову проєктну документацію, як це все відновити. Потім знайти будівельну організацію, яка б будувала. В Харкові немає ні одної будівельної організації, яка б займалась будівництвом або реконструкцією мостів. Нема. Будуть відкіль з Дніпропетровська чи з-за кордону, я не знаю. Це оце проблема. Тому 3 місяці, на мій погляд, це маловато, як ви сказали, оптимістичний прогноз. Якщо вийде, то добре. А я думаю, що затягнуться. Знов-таки, я розпочав програму з того, просто, ну, чесно кажучи, не втримався, сказав, що є відео, на якому ясно видно, перепрошую за тавтологію, що люди їздять по отій там уцілілій частині. Скажіть, будь ласка, як спеціалісти, що це ж цього не можна припускати, навіть думати про це не можна, на наш погляд. Бо це справа інспекції, вже ж не наша. Ну цього не треба допускати. Не витратити зайвий час, але все ж таки обійти. Не треба їхати по не треба, і ми мосту. Звертаємося до всіх автомобілістів. Не ризикуйте, будь ласка. Дякую дуже вам за розмову. Нагадаю, що говорили ми сьогодні з спеціалістами Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, його проректором Віктором Богомоловим і завідувачем кафедри мостів, конструкції та будівельної механіки Віталієм Кожушко, саме про цей міст Новобаварський, який обвалився, і чудом все залишилося без людських жертв. Бережіть себе. Всього найкращого вам.